OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Сильне військо – запорука безпеки країни. Ольга Калиновська про готовність наших бійців. Друзі, давайте підтримуємо канал Ольги. Посилання в описі до відео. Ім'я пішло Айдара. Ім'я пішло, що це достатньо бойовий підрозділ, мотивований. Я скажу так, а це зі слів Мельничука Сергія Комбата, коли, каже, ми планували операції, його вище керівництво просило, щоб дали хоча б взвод. Передавали іншим підрозділам Збройних сил України, які, ну, на жаль, це так було, що вони були в більшості мобілізовані, да, менше мотивовані. Розумієте, успішні дії айдарівців, і особливо це і в дії в щасті, да, коли фактично там, я не знаю, 70 осіб звільнили таке стратегічно важливе місце. Вони забрали у ворога щастя – населений пункт неподалік Луганська. При тому, що під час цієї операції зброю на руках мав лише кожен п'ятий. Оце місто щастя звільнялося з ножами, лопатами, там, топорами, декілька автоматів. Ну, я так грубо зараз розповідаю, можливо, щоб акцентувати увагу. 60 калашів на підрозділ. Підрозділ, який має налічувати 300 чоловік. А потім з боями зайняли Металіст – селище під самісіньким Луганськом, майже місяць його утримуючи. У липні за допомоги армії деблокували Луганський аеропорт, пробивши дорогу життя, якою десантникам 80-ї бригади возили їжу, зброю та боєприпаси. А покидаючи Георгіївку, отримали завдання зачистити Лутугіне – 17-тисячне місто, окуповане противником. Нам сказали, що окей, вас тут вже заміняють, але перед тим треба ще Лутугіна взяти. Ну, таке маленьке таке саме містечко, чуть-чуть так райцентр, 16 кілометрів завдовжки по карті. От, причому без нормальних розвідданих про те, хто там і що там. Але мені, до речі, найбільш подобається те, що в офіційних наказах сектора всі ці операції називали зачистка. Ну, тобто ти йдеш на добре обладнані позиції, хай не регулярних частин, але добре озброєного ворога під командою кадрових офіцерів, а це юридично вважається зачистка від терористів. За трохи більше, ніж місяць на фронті, 24-й батальйон територіальної оборони «Айдар», де з військових були хіба ротні, і то не завжди, очолював та спільно з армією реалізовував надскладні військові операції. Горівка – це не великий населений пункт, а Лутугіна – це місто. Ну, містечко, місто з багатоповерхівками, де дуже той стороні, яка обороняє, гарно влаштовувати якісь вогневі точки, там, тим більше знищувати на ближній дистанції, знищувати нашу техніку. Лутугіне обійшлося Айдару дорого. Ворог ніби чекав на них, прицільно обстрілявши добровольців з гранатометів. Там полягли засновники батальйону і чимало афганців, але місто добровольці відбили та зачистили. Там же Айдар зустрів місцевих, які, не знаючи, хто зайшов у населений пункт, відверто зізналися добровольцям у прихильності до ополченія. Церков і висока дзвіниця. Це дуже зручне місце для коригувальника, для будь-якої вогневої точки. Ми спустилися і бачимо, що нижній храм відчинений. От, нижній храм. От, ну, фактично, що під землею. Ми тут заходимо, там вони ховаються, там приблизно десь десяток було. Ну, це в основному такий похилого віку, бабушки. Все. Ми ж зайшли туди, там привіталися на російській мові, там добрий день, все. Вони такі, ого, смотрять, що ми не агресивні, да, нічого. Я одна кажу, наші мальчики теж воюють. А Женя Грудничук каже, а де воюють? Ну як де? Вона так, ну як де? В ополченні. Сергія – до війни вчителя історії в одній зі шкіл Харківщини. Це не здивувало. У 90-х, каже, він кілька років мешкав на Луганщині. І вже тоді чув про дружбу з Росією і про бажання приєднатися до сусіда. Ці скрипи, вони вже тоді були. А це був початок 90-х років. В 90-х роках, тобто там треба до Росії приєднатися, там в Росії краще живуть, там пенсії більше, там порядка більше, ну такі от. Донбас кормить Україну. Це у них вже було, розумієте. Цей сепаратизм, він просто ліг на таку підготовлену вже почву.
Це не повинен не виник ні звідки. Але він міг так само зникнути, як і виник, якби не Росія. Якщо у Металісті, Георгіївці та Лутугіному айдарівці перетиналися переважно з так званими «отпускниками», то у Хрещуватому, населеному пункті, через який проходила дорога Луганськ-Краснодон, вони перетнулися з регулярною російською армією та відчули на собі всю потужність російської артилерії, яка обстрілювала воїнів з території Федерації. Це була найпотужніша і найважча операція Айдару, де полягло чимало бійців. Завдання звільнити Хрещувати та Новосвітлівку та фактично замкнути кільце оточення довкола Луганська Айдар отримав на початку серпня. Тоді, до речі, ми зрозуміли, що це буде знов-таки сильна операція, бо фактично весь батальйон зібрався. На щастя, я кажу, що не тільки рота зали була 70 осіб у кращому випадку. От, підтягнулися тоді і спала Вінкіна, і все. І вже коли ми сформували колону, ми побачили по кількості бронетехніки, яку нам знов-таки передали, ми побачили по тому, як все це готується, все, що це справді серйозна операція. Діставатися до Хрещуватого айдарівцям довелося через Луганський аеропорт. Було боляче дивитися на те, у що його перетворили росіяни та їхні найманці, каже Сергій. Враження було, ну це просто жах, там все, там нічого вже цілого не було. От, ми пройшли швиденько через аеропорт, бо він обстрілювався постійно з артилерією. Вже наші рації були, непогані рації були, держава, до речі, дала моторові. І ми слухали, сепаратисти слухали. І ми бачили, як вони доповідають, що вони бачать нашу колону, що вони бачать нас, бачать і противника. Але навіть ми по голосу чули, що вони бояться. Тобто той, хто доповідає, каже, бачу колону на русском, віжу колону противника, колона там, ну, і знаєте, і розумієте, навіть по цьому вже, як велася ця радіопереговори, зрозумів, що це військово. Тобто все чітко, лаконічно, от, відповідь цього старшого теж чітка, лаконічна. 12 серпня ми туди вирушили, 13 зранку. 13-го ми зайшли, звільнили, зачистили селище, наша друга група, інша зачистила Новосвітлівку, ми зачистили Хрещувати, перекрили, зажали кільце і на наступний ранок самого раненьку ми відбили контратаку росіян, якраз у цій Псковської дивізії. Орест Каракевич – той самий лучник Майдану, полювання на якого у лютому 2014-го оголосили беркутівці. Влітку цього ж року він змінив лук на металеву та потужну зброю, добровільно відправившись на війну. Спершу приєднався до правого сектору, потім кілька днів побув у батальйоні «Донбас». Інтуїція підказала – треба шукати далі. В Айдарі, згадує, серце заспокоїлось. Він брав участь у боях за Металіст і тримав оборону Хрещуватого, де проти добровольців воювала вже регулярна російська армія. Є, до речі, задокументовані, ті події з сторони самої Російської Федерації, де в офіційних звітах вказано, де, в якому місці, скільки військових загинуло, і вони співпадають з тим часом, коли ми були якраз в Хрещуватому. І в їхніх паперах вказано, що в Псковської дивізії там 200-400 чоловік загиблих. Ця дорога до Луганська, якою росіяни возили своїм найманцям боєприпаси та підмогу, була їм дуже важливою. Відтак оборонців Хрещуватого буквально випалювали з села усім, чим могли. У хід йшла артилерія, танки, гради і навіть урагани. Почалося, знаєте, фактично у нас таке от видавлення артобстрілу, тобто постійні обстріли. У нас таке було, що на 24 години, десь 18-19 годин тривало обстріл. Причому вони тривали з різних боків. Тобто ми вже потім зрозуміли, що це з Росії, бо там артилерія добувала. От, причому, я не знаю, ну фактично все вже було там. І міномет 82, і 120, і гаубиці, і ствольна артилерія була. І град була, і теж з Росії раз у нас, якщо не помиляюсь, ураган, система урагану, був обстріляний касетними боєприпасами. В одному з перших боїв за Хрещувати, коли добровольців атакували російські танки, загинув Ігор Філіпчук на псевдо «Сороковий». Герой України посмертно. Він вийшов на дуелі з танком сам на сам з ручним протитанковим гранатометом і таки підбив бронетехніку, зупинивши її ціною власного
життя. Уявіть собі, коли з куща метрів 50 від тебе вилазить ствол танка. І твій боєць, мій побратим Ігор Сираковий, і він робить перший постріл на звук, ну, понятно, що мімо. Заряджає другий постріл і стає на перекрестку, тут на асфальт, а тут на обочину. А я збоку біля нього такого от півметра з колена работаю вже по піхоті. Все, я вже бачу піхоту, я вже работаю по піхоті. Там далі німець з пулемета піхоту ще наискос лобить. А танк, от дорога, асфальт йде на морду. Вот. Ну, з 12 часов, скажімо так, по-воєнному. І, значить, тут за куща виїжджає ствол, значить, і він в нього на! В лобєшник тому танку. А танк витримує до 7 вистрілів РПГ, ну, може витримати. Але вони там танкісти, вони теж бояться. Вони ж знають, що попало, що підбило і так далі. І от ця от махіна така став. І це все дим. От. А за ним був той, якого ми не бачили, ще один танк, прикриваючий. І цей прикриваючий б'є по нам. А орієнтир за нами остановка, б'є, ну і снаряд падає, розривається метра три від мене. Тобто я улітаю десь, сказали пацани, ну метрів 10 свободного польоту, а 40-му голову отривало. Ну мені ребра поламало, мені прилетіло просто в грудь. У мене тут був бронежилет і рожки. І прилетіло прямо в рожки, то мене спасло. У тих боях захрещувати полягло чимало айдарівців. Багато отримали поранення. Серед них і Сергій та його рідний брат, який так само добровільно прийшов в Айдар. Він і досі на фронті, досі в Айдарі. Тоді жоден з братів не зізнався Золі, командиру 2-ї штурмової роти, що поранений, щоб бути з побратимами до кінця. Я хотів вийти з усіма. От, я хотів далі воювати, та і брата не хотів залишатися, такий рідний брат. До речі, він теж був, отримав поранення, невеличкий осколок йому в скроні зайшов, ну, тільки по касательній. Він теж не казав взагалі, от, поки не почав втрачати свідомість, і завав вже, його відправив в Луганський аеропорт десь за 3 дні, як ми виходили. За менш ніж тиждень оборони Хрещуватого їм уже не було чим відбивати атаки танків, але окремі айдарівці все одно, ледь не голими руками, намагалися знищити ворожу бронетехніку. Ті два виїжджаючих танка виїжджало. Тобто він пакет заряджає, боєкомплекти, виїжджає, по нам там 20 снарядів положив, оп, уїхав. Ну там скільки, 27 чи скільки там в них, не пам'ятаю, я ж не танкіст. От, уїхав. Ну і наскільки був Федька покійний, Гуцул, а я того таракана впіймав. Обвішався мухами, взяв 2 протитанкові міни і пішов десь там ловити. Ну щось там замінірував, потім щось там навіть гавкнуло. Ми навіть не знаємо, що там гавкнуло, ну дим був. Вони мотивували один одного триматися і тримати оборону і армію. Ігор Лапін згадує випадок, коли до нього прийшов боєць 80-ки. Приходить такий десантник, високий такий хлопець, такий десь під 1,80 м, може більше, 1,90 м. Такий здоровий лоб, такий широкі плечі, такі. Нога забінтована і не взута в берц, а зверху прив'язана до берця, бо видно десь, ну, не міг взутися. Приходить такий, кульгає, пулемет ПК такого на плечах приніс. Каже, Зила, коротше, я хочу перейти в Айдар. Слухай, перейти в Айдар. Ну, вдруг нашим скажуть команду, відходіть, а ми, каже, вас не оставимо, ми відсюди нікуди не йдемо. Каже, та ніхто там нікуди не скаже, браток, ми відсюди всі разом тільки будемо виходити. Тобто варіантів немає ніяких, але виходити ми, навірно, звідси вже не вийдемо. Ну, то я пішов на позицію, ну, пішов собі. У 20-х числах серпня Айдару таки дали наказ відступати з Хрещуватого, зважаючи на численні втрати добровольчого батальйону. За різними даними, з трохи менше сотні айдарівців, які звільнили населений пункт, живих і непоранених було від 15 до 20 бійців.